Доброго ранку усім, хто зараз з нами. Новини в ефірі «Файного ранку». 6 кілограмів польських монет, які знайшли 2 серпня у збаражі на території монастиря отців Бернардинів, розпочали досліджувати сьогодні наукові співробітники Національного заповідника замка Тернопілля, повідомив заступник директора цього заповідника Вадим Гарбузенко. За його словами, монети сортують, чистять і записують до реєстрів. Як це відбувається, Світлана Лазорик бачила. За моєю спиною знаходиться господарський двір Національного заповідника замки Тернопілля. Саме тут 2 серпня Юрій Ятищук знайшов у скляній банці 6-кілограмовий скарб. Нині в монастирі отців Бернардинів тривають ремонтні роботи. Яму, в якій знайшли монети, вирили для гасіння вапна. Копав і докопався до якогось стекляного, роздушив стекляний предмет, і звідти посипалися копійки, монети всякі різні. Позвонили директорові, приїхали, потім там і поліція була, то все зафіксували, передали в музей. Монети зараз складають і описують. Інвентаризація триватиме місяць. Сортуємо їх по номіналах. Найбільше в нас виявилося 20 грошей 1923 року та 10 грошей 1923 року. Дуже цікавими є монети 1 злотий, ну, на жаль, їх тільки поки що 4. Дуже багато є монет ще не з номіналом, які не читаються, над ними треба працювати, і тоді можна би сказати щось більше після того, як їх почиститься. Науковий співробітник Національного заповідника замки Тернопілля Володимир Данилейко показує кусок скла від посудини, у якій знайшли монети. За його словами, монети виготовлені з нікелю та бронзи номіналом від 1 гроша до злотого. Президент Польщі Станіслав Войцеховський вирішив замінити тодішні гроші, які ходили на території Польщі до 21-го року, а це саме марки і фенінги, він вирішив замінити на польські злоті. Якраз в цьому кладі, який був знайдений, в цьому скарбі, який був знайдений на території монастиря у збережжі, ми можемо бачити монети саме в періоду 1923-1939 років. Можемо припускати, внаслідок чого, про те, що це є, може бути пожертвами парафіян костелу Святого Антонія. Після наукового дослідження монети виставлять в експозиційних залах Національного заповідника замки Тернопілля. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Державний історико-архітектурний заповідник у Збаражі, створений 8 лютого 1994 року. 15 січня 2005 року заповіднику надали статус національного і перейменували його у Національний заповідник замки Тернопілля, повідомив Вадим Гарбузенко. Сьогодні у Кременці о 9-й годині відбудеться офіційне відкриття літнього чемпіонату України із санного спорту на санкороликах серед дорослих, повідомив президент Федерації санного спорту України Анатолій Малищик. За його словами, сьогодні о 10-й годині розпочнуться змагальні заїзди на одномісних санах серед чоловіків і жінок. Об 11:30 – естафета, командна гонка. О 12:30 – нагородження переможців і призерів змагань. На завершення про погоду. Сьогодні в області буде хмарно з проясненнями. Можливі короткочасні дощі, вітер південно-західний від 5 до 10 метрів за секунду. Температура повітря в день від 27 до 29 градусів із позначкою «плюс», повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Суфінська. І на цю годину у мене все. Наш наступний інформаційний випуск дивіться о 8:00.